це не те, про що я мріяв, коли заходив в ІТ. Коли... Та ладно, я думала, кайфують всі айтішники. Зараз ви входите в ІТ і швидко це не буде. І навіть до закінчення курсів компанія запропонувала, дала їй офер. Знаєш, там в нас немає якихось ролей там, або статуту, ще чогось. Я дуже багато делегую. Там, наприклад, створити... Ось саме так, да? Збираєш людей? Десь так, так. Сьогодні головний я. В принципі, мітинг у нас так і відбувається. Бекендери зробили одне, дизайнери зробили інше, фронтендери зробили ще щось третє, воно не збирається, і ми сидимо і думаємо, що з цим робити. Привіт! Це традиційна рубрика свічерів. І так, це не зовсім традиційний випуск. Адже гість сьогоднішньої програми має не зовсім звичну історію. Він став не просто свічером, перейшовши до світу IT, але й, залишаючись джуніором, зміг організувати цілу команду однодумців і реалізовувати круті проєкти. Знайомтесь з Олексієм, засновником Digital Minds, який вже зміг організувати 80, так, людей 80. В команду. І я буду вдячна, якщо поділишся сьогодні не лише своїм досвідом, але й амбіціями тих самих джуніорів, які готові бігти вперед, незважаючи ні на які проблеми. Поділюсь, звісно. Ну дивись, зараз в нас три проекти. Загалом команда сягає 80 людей, як ти вже сказала. Ми поділились на три команди, в командах більш-менш 20 людей. Також в нас є ментори. Ментори в нас дуже круті, вони активні, вони нам дуже багато допомагають. І ці три проекти я б хотів про них розказати детальніше і тобі, і, власне, нашим глядачам. Клас, давай. Перший проект – це проект для власників домашніх тваринок. В чому його суть? Це ветеринарна допомога. Зараз, коли війна, комендантська година, дуже багато людей виїхало зі своїх основних місць проживання. І коли у людини є тваринка, вона насправді не знає, до якого ветеринара звертатися. Або, наприклад, якщо комендантська година, куди їй йти. Наш додаток допоможе людям отримати ветеринарну допомогу онлайн. І це корисно як для наших користувачів, звичайно, так і для ветеринарів. Тому що вони зможуть отримати, по-перше, заробіток. Звичайно, що він буде менший, ніж заробіток у звичайній ветеринарній клініці, але він буде значно більш флексибл. Другий наш проєкт – це застосунок для комунікації тренера з командою. Основна ідея полягає в тому, що зараз вся комунікація, вона побудована по принципу 150 мільйонів вайбер-чатів, в якому спілкуються батьки спортсменів, самі спортсмени, тренери. І це все не дуже зручно, тому що постійно потрібно шукати якусь інформацію, і це все губиться, це все незручно. Тому наш додаток, він створений для того, щоб вирішити цю проблему. Ми плануємо, що вся комунікація буде в одному місці. Вся інформація про тренування, матчі, турніри і так далі, вона буде зберігатися в нашому додатку і людині, для того, щоб, власне, знати все про те, як займається спортом її дитинка. Ну, або як сама людина, власне, займається спортом, потрібно буде лише зайти в додаток, подивитися цю інформацію, і, власне, цього вже буде достатньо для неї, щоб розуміти, власне, які в неї здобутки, які в неї плани і так далі, і тому подібне. Тобто такий генератор графіку, так? Я б навіть сказав не генератор, а місце, в якому збереться вся інформація про спортивну секцію, про якийсь клуб, про якусь команду, тобто щоб все було в одному місці. Наприклад, вам потрібно обговорити тренування, ви заходите в наш додаток, переходите в чати, там все обговорюють. Вам потрібно подивитись, коли у вас наступне тренування, заходите в розділ тренування і так далі. Потрібно подивитись матчі, заходите в розділ матчі. Це зручно, це вирішує проблему того, що не потрібно постійно щось шукати, не потрібно лазити по купі сайтів. І третій проєкт – це? Третій проєкт – це наша платформа для джунів. Це проєкт, який покликаний допомогти нашим джуніорам або трейні, власне, людям, які лише закінчили IT-курси або які навчалися самі, отримати досвід роботи в команді. Mm-hmm. Чому це зараз дуже актуально? Тому що людей, які намагаються щось робити, дуже багато, але вони не знають, що робити після курсу. Зараз зібратися в команду, власне, один такий найбільш розповсюджений спосіб, це так само, як зробили ми, через LinkedIn. Але комусь це зручно, комусь не дуже. Хтось комфортно себе почуває, там, знайомлячись з купою нових людей. Комусь це не дуже ок. Саме для цього і створена платформа. За допомогою неї наші джуни зможуть створювати власні проекти,
вони зможуть організовуватися разом, створювати власні проекти, використовувати наші дефолтні проекти. Ми допоможемо їм з цим. Якщо, наприклад, в людини немає ідей, вона не знає, що робити, але вона хоче почати працювати. Ми надамо їм таку можливість, ми створимо дефолтні проекти, які вони зможуть використовувати і просто переробляти зі своїми командами. Це платформа для спілкування, чи саме там будуть зібрані всі проєкти, всі учасники, на якій стадії буде вказано? Як ти це бачиш? Просто? Насправді в нас функціонал платформи буде доволі великий. Там будуть і всі проекти, і всі учасники. Можна буде переглянути всіх учасників платформи. Можна буде вибрати собі конкретного учасника. Наприклад, якщо я хочу створити свій якийсь сайт або додаток, неважливо, і я хочу, щоб над цим працювала ця конкретна людина, я зможу це зробити. Ми також дамо нашим користувачам велику кількість додаткового функціоналу. Це поки лишиться в секреті, тому що насправді це наша кілер-фіча. Ось цей додатковий функціонал ми хочемо зробити так, щоб платформа була місцем, де зібрано абсолютно все, що потрібно для того, щоб створити класний, зручний проєкт. Знаєш, коли призначала зустріч з тобою, мені дуже хотілося почати нашу розмову саме тут, тому що десь спіймала себе на асоціації, що усі стартапери, умовно, не мають ніякої прив'язки фізичної до якоїсь адреси, не мають кабінетів, офісів, цих постійних, можливо, зустрічей офлайн. Але ви точно маєте оцю жагу до постійних змін, якогось ризику, готові набувати синців, вставати, знову бігти до своєї мети. І ось тут я б хотіла, щоб ти нам розказав про ті самі синці та ту саму жагу, чому вам хочеться знову підійматися і як ви вирішуєте свої проблеми. Тому що переконана, що проблем вже накопилось чимало. Да, проблем багато, синців багато. Ну, насправді, я б їх поділив за такими, за критеріями. Перші проблеми – це комунікаційні. Тому що в нас всі прийшли після курсів, і вони знають лише, як виконувати власне свою роботу. Тобто, наприклад, фронти знають, як робити фронтенд, бекенди знають, як робити бек. Дизайнери знають, як відмальовувати макети. Ми всі збираємось, обговорюємо щось. Там, наприклад, на цій сторінці в нас має бути... C80? Ні, по проєкту. Ми збираємось, ну, умовно, там, людей 10. Там три дизайнери, три бекендери, чотири фронтендери. Ми збираємося, обговорюємо, там умовно, в нас є ось така сторінка, на ній має бути те-те-те. Окей, працюємо. Потім ми збираємось за тиждень, бекендери зробили одне, дизайнери зробили інше, фронтендери зробили ще щось третє, воно не збирається, і ми сидимо і думаємо, що з цим робити. Це насправді як проблема, так і така доволі прикольна історія, тому що іноді це смішно, іноді це прям сумно, але, ну, Така в нас історія. Ми всі без досвіду, і ми всі, мені здається, зараз проходимо ось цей еволюційний етап IT-компанії. Бо колись там 20 років тому це ж, мабуть, так і працювало. Ще є проблеми, звичайно, технічні, бо, ну, ми не супер круті в плані професіоналізму. Звичайно, поки що. Звичайно, що в нас є якісь там косяки, наприклад, неправильно написаний код. Або там десь якісь баги, або ще щось. Це теж, я вважаю, абсолютно нормально. Ми це все вирішуємо разом, ми все це проговорюємо. Тобто ми стараємось будувати комунікацію таким чином, щоб не було ні до кого претензій, але при цьому, щоб ми обговорили всі питання, кого що хвилює. І, власне, вирішили, що з цим взагалі робити. Є проблеми з тим, щоб набирати людей. Ну як? У вас є HR-и. У нас є один HR, це я. З цим є невеличка проблема, тому що людей зазвичай більше, ніж нам потрібно. І зазвичай дуже сумно їм відповідати, що, ну, вибач, ми не можемо тебе взяти, тому що, ну, нікуди. Людей дуже багато, з дуже великою кількістю людей доводиться, власне, зідзвонюватися. Бувало також дуже, ну, окей, не дуже багато, але декілька випадків, коли люди самі призначали мені співбесіду. Я такий, типу, окей, нехай буде. Ми заходили, про щось спілкувалися півгодини, людина заходила на наш проєкт, і наступного дня вона виходила. І це теж, типу, вона губилась чи пояснювала, що ні, вона просто виходила. Вона просто виходила. На жаль, таке теж відбувається. Ну, з цим нічого не поробиш. Основне, що в нас зараз вже є ось цей костяк. Тобто люди, які завжди щось працюють, люди, які завжди щось хочуть. І, власне, завдяки цим людям ми зараз тримаємось, ми набуваємо синці і встаємо. І продовжуємо працювати над нашими проєктами.
генеруєш, контролюєш лише ти? Чи в тебе є партнери, які там відповідають за якусь частку звісно, роботи? Звісно, партнери є. Ну, тобто в нас немає якоїсь організаційної структури, знаєш, там в нас немає якихось ролей там, або статуту, ще чогось. Я дуже багато делегую. Там, наприклад, створити... Ось саме так, да? Збираєш людей? Десь так, да. Сьогодні головний я. В принципі, мітинг у нас так і відбувається. Ага. Привіт, ми збираємось. Окей, о котрій. Все, поїхали. Угу. Команди роздав, да? Вирішили, куди бігти далі? Да. Ну, дивись, насправді в нас немає такої прямо організації, в нас немає чіткої структури, в нас не прописані ролі. Зазвичай це відбувається просто таким чином, що я пишу в нашу загальну бесіду, хлопчик і дівчатка, мені потрібно допомогти в цьому. І завжди хтось відзивається, завжди хтось допомагає, і ну, я дуже вдячний цим людям. Допомагає величезна кількість людей, ну, тобто в нас там 80 людей, мабуть, 50 з них мені якось десь щось допомагали, і це дуже круто. І це дуже об'єднує, і це дуже мотивує. Тому що якщо ця ідея відгукується не лише мені, а й власне великій кількості людей, значить ми робимо щось класне. Вже в вашій команді скільки місяців? 4 з угу. травня. І зараз костяком ти можеш назвати саме 80 людей. Там не 10, не 80, не але ну, десь 50 точно. Круто. І ну, тобто, географія, так розумію, теж різна. Географія абсолютно вся Україна, ледь не весь світ. Ну, тобто в нас є, я не буду там перелічувати, в нас є і в Польщі, по Україні в нас є абсолютно з різних міст. Ну і це як і плюс, так і мінус. Тому що плюс це, ну, в нас люди можуть там, наприклад, розвивати нашу платформу і доносити наші ідеї до інших країн. А мінус це, звичайно, тому що люди виїхали через війну і, на жаль, вони не можуть поки що повернутися до своїх домівок. Тут же, мабуть, видихаємо і переходимо більш від складного до витоків, від проблем до планів. Розкажи, будь ласка, взагалі про те, як ти прийшов до IT. Чому вирішив змінити професію взагалі? На кого ти спочатку навчався? Навчався я, маю дві освіти, економічну і юридичну. Працював юристом, пропрацював півроку і вирішив, що потрібно щось змінювати. Причин на це було насправді доволі багато. По-перше, це те, що розвиток у юриспруденції, він не такий швидкий, як в сфері IT. Ну, звичайно, що потрібно бути спеціалістом, потрібно розвиватися, це все очевидні речі. Але в праві ти не можеш розвиватися так швидко, як в IT. По-друге, це те, що в праві ти не можеш бачити результат так швидко, як в IT. Ти умовно можеш написати якийсь документ, звернутися до суду, і потім почнеться ось цей шлях між декількома місяцями до декількох років, коли ти абсолютно не будеш знати, чи ти правильно все зробив, чи неправильно. В IT це значно простіше. Ти написав код, натиснув кнопочку, воно відвалилося, ти це все чиниш. Зручно, класно, швидко. Ну і, звичайно, не буду брехати, що фінансова сторона також була дуже важливою при прийнятті цього рішення. Якось так. Добре, як обирав курси, напрямок? З курсами було все максимально легко. У мене дуже багато друзів працюють в IT. Я запитав їх, от я хочу перейти в IT, що мені робити, куди йти. Вони майже всі в один голос сказали, що потрібно йти в Гілель. Тому я навіть не вибирав, я не передивлявся всі інші школи, мені, в принципі, цих відгуків було достатньо. Вибирав напрям доволі скрупульозно, насправді, тому що я закінчив свою роботу юристом, і я вирішив остаточно свідчитись в кінці 21-го року. А пішов на курси влітку 22-го року. Тобто ось цей період, півроку, я пробував різні напрями. Спочатку я спробував Android-розробку, мені не сильно сподобалось. Потім спробував фронтенд, сподобалось більше, але ну, все одно типу, хотілося чогось іншого. Потім перейшов на бекенд, на Python. Він мені дуже зайшов і, власне, залишився на ньому. Він максимально простий, він максимально зрозумілий, інтуїтивно зрозумілий. Тому що як новачок, коли ти бачиш якісь величезні структури даних, ти дивишся на це і думаєш, господи, що це? Як я сюди взагалі, як я тут опинився? Python, він дуже очевидний для розуміння і простий, красивий. І саме тому він мене зачепив, і саме тому я пішов на курси. В твоїй команді багато людей, які теж вивчались на Python? Насправді так. В моїй команді зараз працює разом зі мною на моєму проєкті і в моїй бекенд-команді працює Олександр. Ми пройшли з ним разом курси і зараз працюємо до сих пір. Він лід нашої команди, він керує всіма бекендерами нашими. І насправді він дуже-дуже крутий і дуже талановитий. Я навіть чесно не можу сказати, що він трейні, тому що ті речі, які він робить, ну я думаю, що це вже трошки high level.
Окей, завершив курси. Чи шукав роботу? Чи одразу все, я хочу працювати лише на себе? Крапка. Ні, звичайно, шукав роботу. Спочатку це все було дуже сумбурно. Я там закінчив курси і одразу зайшов там Джині, Доу, ще там деякі сайти, типу Work.ua, Robota.ua, вбив Python і просто всі вакансії, які побачив, я на всі них подавався. Дуже перепрошую за це в рекрутерів, тому що вони бачили мою заявку, там умовно middle, senior, все одно, я подавався на все. Така стратегія, звісно, не спрацювала. Типу, це не очевидно спрацювала. Не спрацювала. Ну, я не кажу про кількість відгуків, але звичайно, що якогось позитивного фідбеку там не було. Потім я почав до цього відноситись більш серйозно. Тобто я подавався лише на релевантні вакансії, це вже більше дало результату. Звичайно, що були вакансії там, де не було відгуків. Це зараз, я думаю, що нормальна практика. Хоч джуни на це і ображаються, хоч мені це теж неприємно, але, ну, от, коли я почав працювати в Digital Minds, ну, працювати, організував нас всіх, я зрозумів, чому рекрутери так роблять, бо дуже багато реально людей хочуть зайти, і дуже багато відгуків, і чисто фізично, ну, це дуже складно відповісти всім. От. Добре. Знову ж таки, вибач, але, мабуть, і про проблему спитаю, повернусь до цього. Умовно, в тебе є команда 80 джуніорів. Я точно знаю, що кожному окремо складно знайти роботу, да, зайти в компанію, в якій вже працює налагоджені процеси тощо. А ви зараз, можливо, тому да, організувались, щоб створювати, бо проєкти хочеться реалізовувати, ну, десь там ще не дають, а тут ви вже точно собі господарі і реалізуєте свою ідею. Але, знову ж таки, як ти бачиш далі історію розвитку? Як ви з цими проєктами, куди будете йти? Де шукати інвестування? Тому що я зараз, якщо правильно розумію, ви повністю безкоштовно, лише на ентузіазмі все робите. Так, це правда. Зараз ми повністю на ентузіазмі. Потім ми плануємо залучати інвестиції. Так як в нас три різних проекти, то для кожного з цих проєктів це буде відбуватися по-різному. Деякі проєкти потрібно буде конкретно продавати конкретним людям. От, наприклад, у випадку зі спортивними клубами, це потрібно буде йти до клубу і казати, от дивіться, в нас є додаток, він класний, він вам буде корисний, він нам буде корисний. І, власне, співпрацювати з ними. Інші проекти ми можемо монетизувати іншими шляхами. Звичайно, що я не буду тут прямо все це розказувати, бо, по-перше, це довго, а по-друге, ну навіщо. Але так, кінцева мета – це вийти на монетизацію усіх наших додатків. Не додатків, а проєктів, точніше. А продовжиш пошук роботи, умовно, на які ти можеш заробляти кошти, щоб далі продовжувати реалізовувати? Так, звісно, продовжую, але насправді зараз я стикнувся не на власному прикладі, а на прикладі деяких з наших хлопчиків та дівчаток, які в нас на проєкті, в тому, що є вакансії і є компанії, які, на жаль, втупу використовують людей, які просто хочуть почати працювати. Яким чином вони їх використовують? От у нас є, не буду казати хто, звичайно, в нас є людина, вона працює на компанію, і в цій компанії, ну, по-перше, є там трекер. Окей, це не прям супер погано, але це таке трошки, на мій погляд, не дуже гарна така історія. По-друге, там є система штрафів і є нормативи. Тобто, умовно, за тиждень ти маєш або зробити там, умовно, 7 додатків, причому, ну, там справді великий обсяг роботи, або зробити 7 додатків, або в тебе будуть штрафи, і, умовно, там ти будеш заробляти просто якусь мінімалку, і дай Бог, щоб мінімалку. Тому моя порада для джунів в першу чергу фільтрувати вакансії, на які ви подаєтесь, і розуміти те, що, ну, можуть бути ось такі ситуації, на жаль. Але я особи... ти досвід. Досвід, але не впевнений, що позитивний. Ну і таке. Когось це може навпаки мотивувати, що я хочу зайти в нормальну компанію, я хочу працювати, я хочу розвиватись. А хтось навпаки складе руку і скаже, ну, це не те, про що я мріяв, коли заходив в IT. Щодо англійської мови. Наскільки в тебе високі показники левел? І чи потрібна вона у світі джуніорів для того, щоб отримати перше офер? Ну, в мене B1, B2. Не буду казати, що прям B2, тому що я дуже давно не використовував активно англійську мову, тому, можливо, вона трошки десь просіла. Англійська важлива, прям дуже важлива. Без цього, мабуть, нікуди. І джуніорам, і мідлам, і сеньорам, абсолютно будь-якій людині, яка заходить в IT. Чому? Тому що вся документація, все спілкування з партнерами, це спілкування з замовниками, воно зазвичай на англійській. Ми в своїй компанії зараз проводимо спікінг-клуби.
Звичайно, не так часто, як цього б хотілося, але ми їх проводимо, намагаємось разом вдосконалювати англійську. Ну і тут теж такий момент, що я вважаю, що якщо в людини, наприклад, низький рівень англійської, але вона над цим працює, то я думаю, що компаніям це буде ок. Якщо ні, то компанії нехай там десь в коментарях мене поправлять, але я думаю, що навіть якщо у людини, у потенційного там джуна, трейні низький цей рівень, і вона відверто про це скаже, але вона скаже, там, я ходжу на курси, я вивчаю англійську, я стараюся, щось роблю, то ну, це нормально. Навіть якщо низький рівень англійської, все одно треба подаватись, все одно треба пробувати, але робити щось для того, щоб вдосконалити свою англійську. Добре. Розкажи, будь ласка, про свій перший офер або про цікаву пропозицію. Емоції після першого оферу. Так, в мене справді був офер. Це був офер по фрілансу, але я відхилив його. Можу розповісти, чому. Це насправді така доволі нетривіальна історія для джунів. Всі намагаються війти, а в мене був офер, я його відхилив. Але насправді історія була в тому, що там було потрібно працювати з усіма технологіями. Тобто вакансія включала в себе і Python, і Java, і C++. Я розумів, що я знаю лише Python. І бути працівником, який просто щось робить, умовно, нагуглив код, вставив, все працює, окей. Ну, це трошки не дуже ок в плані розвитку і в плані того, що ти можеш реально дати компанії. Бо якщо я можу лише нагуглити, але я не буду розуміти, що там взагалі відбувається, то це, я думаю, що це не дуже нормально. Тому я відхилив цю пропозицію і сподіваюся, що моя майбутня компанія або створиться сама, точніше вже створилась, або ще знайде мене, 100% знайде мене. Окей, що не подобається в IT? Не подобається насправді багато речей. Перша річ – це коли виникають баги там, де їх не має бути, просто з пустого місця. Це, мабуть, найчастіша історія. Друге – це коли… Та ладно, я думала, кайфують всі айтішники. Ні, насправді ні. Насправді ні. І, до речі, я дуже не люблю, коли ось це все розказують, типу, блін. Ну, особливо, наприклад, коли питають про мотивацію, і людина каже, та ні, я взагалі гроші не люблю отримувати, я прийшов, просто я люблю натискати на кнопочки, і там, типу, мені це прикольно. Мені це теж прикольно, але, ну, я збрешу, якщо я скажу, що фінанси – це не мотивація для мене була в переході в IT. І так само, як коли кажуть, що мені подобається, що там все не працює, все відвалюється, це класно, написав 10 строк кода. Получив 15 багів, це теж так не працює. Баги, вони є, вони не допомагають тобі розвиватися, вони трошки бісять. Але ну, це частина і невід'ємна частина нашої роботи. Також дуже бісить, коли на різних пристроях код працює по-різному. Тобто, умовно, я написав код, скинув його нашому іншому бекендеру, він заходить, дивиться і каже, в мене не працює. Я кажу, а в мене працює. І ви сидите разом і щось роздумуєте над тим, як це все пофіксити. Насправді багато, можливо, якихось таких невеличких проблем ще є, але вони всі компенсуються, наприклад, ті ж самі баги, вони дуже сильно компенсуються, коли ти їх вирішуєш. От в мене на курсах, наприклад, це були блекаути. Ну, я закінчив курси, коли були блекаути. І в мене один баг, він зайняв 2 дні, я не міг налаштувати там якийсь сервіс. І нам вже потрібно було, в нас вже був дедлайн, от ось-ось. Я розумів, що в мене цей баг, я не знаю, як його чинити, я не знаю, що з цим робити взагалі. Ну, мені потрібно щось здавати, але проєкту готового в мене нема. І це були такі кайфові емоції, коли я все нарешті починив. Я пам'ятаю, це було в якійсь кафешці під звуки генераторів, але, ну, правда, це прям кайф. Тому ось такі штуки, баги – це погано, але коли ти їх фіксиш, це прям дуже класно. Добре. Що можеш побажати людям, які або ще вагаються, чи йти їм в IT, або вже зробили перші кроки, але зустрілись з відповідними проблемами, і коли прям опускаються руки, тому що причини на це дійсно є. Причини є. По-перше, хочу побажати витримки, тому що потрібно розуміти, що зараз ви входите в IT, і швидко це не буде. Зараз пошук роботи в IT – це не спринт, це марафон. І це потрібно розуміти, і не потрібно розраховувати на рекламу якихось курсів, які кажуть, ви проходите курси, одразу йдете на роботу, заробляєте 1 мільйон грошей, і все у вас класно. Насправді це не так. По-друге, це ви маєте працювати над власним брендом. Зараз, я думаю, що для трейні це прям must have, тому що трейні дуже багато, і компанія, ну, я думаю, що не сильно цікаво перебирати 500 резюме, щоб зрозуміти, хто з них прикольний, хто ні. Зараз є дуже крутий кейс в LinkedIn. Кейс, якщо я не помиляюсь, Тетяни Дівніч. Це дівчинка, яка закінчила курси, вона дуже активно вела свій LinkedIn,
І навіть до закінчення курсів компанія запропонувала, дала їй офер. Власне, через те, що вона активно показувала, як вона навчається, що вона робить, що в неї виходить, що не виходить. В нас також був Женя. Чому був? Тому що 2 дні тому йому теж дали офер. Він теж дуже активно вів свій LinkedIn, розповідав про себе, розповідав про успіхи, розповідав про невдачі. Тому я думаю, що зараз ось цей особистий бренд для трейні і для людини, яка хоче отримати першу роботу, це прям дуже важливо. Звичайно, що скіли, вони нікуди не дінуться, це прямо на першому місці, це звичайно. Але особистий бренд качати 100% потрібно, без нього зараз нікуди. Я дякую тобі за цю бесіду і теж залишу побажання. Щиро вірю, що дуже скоро у вас теж буде класний офіс. І не бажаю його на Балі, на затерту тему, де, да, мабуть, вірять, що чомусь там саме працюють айтішники, а бажаю класний офіс в Україні, у мирній, у вільній країні. І, можливо, навіть на узбережжі Криму, так? Або Маріуполя, де ви бажаєте. Бо дуже класно. Класно, коли в нас є така молодь, яка вірить в себе і яка точно досягне великих успіхів. Дякую. Комп'ютерна школа «Гілель». Навчайся, втілюй мрії.